107 мільярдів доларів стягнули із саудівських принців і бізнесменів, підозрюваних в корупції. Саме стільки збитків зазнала держава через нечистих на руку порушників. Після сплати штрафів високопосадовці відпустили у досудовому порядку. Впродовж 2 місяців їх утримуватимуть в 5-зірковому готелі. Під вартою залишилося ще 56 підприємців, міністрів та членів королівської сім'ї, які відмовляються сплатити компенсацію.